Правоохоронці Тернопільщини долучилися до заходів з нагоди міжнародного дитячого свята. Відеоматеріал сектору комунікації управління Нацполіції в області. У Міжнародний день захисту дітей поліцейські спільно з соціальною службою сім'ї, дітей та молоді долучилися до організації дозвілля дітей краю. Святкові заходи для дітлахів проходили під гаслом «Діти світу проти війни». Підростаюче покоління брало участь у різноманітних конкурсах, долучалися до творчих завдань, конкурсів та флешмобу. Приїхали на свято діти учасників АТО з Тернопільщини та 40 дітей з Польщі. Нам дуже сподобалося, люди нас гарно зустріли. Як говоримо, що ми з Польщі, то посміхаються і дуже привітно налаштовані до нас. Люди дуже гостинні, підходять, розмовляють, нам це подобається. Вони насправді дуже приємні. Ми багато фотографувалися. Тут дуже гарно, ми би ще хотіли сюди приїхати. Будемо про поїздку багато розповідати вдома та в школі. Минулого року ми залучили близько 270 дітей сиріт цієї області. Цього року ми залучили дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції на сході України. Також до цього свята і долучилися наші польські друзі. Вони вже поспіль 2 роки приймають в гості на відпочинок наших дітей, дітей, батьки яких воювали в зоні АТО. Цього року запросили їх. Поліцейські організували виставку зброї та спецзасобів. Діти мали змогу потримати у руках автомати та пістолети, приміряти каски, бронежилети, слухати розповіді про роботу поліцейських. Дана акція проводжена і показує тим, що мир об'єднує дітей, об'єднує народи. І хочеться показати тим людям, які здійснюють агресію щодо України, про безглуздість їхньої роботи, їхніх вчинків. Тому що разом з спільними заходами, спільною роботою українських дітей, польських дітей і інших дітей світу війна буде подовжена. Подарунки від поліцейських отримали і збаражські діти. Вони подарували їм солодощі і пізнавальні буклети про правила дорожнього руху. Разом з класом малювали квіти. Це день для того, щоб діти розуміли, який зараз час, які зараз проблеми в нашому світі, як треба жити. Як ви вважаєте, поліція вас захищає? Чи? Так, так. Як вона вас захищає? Вона патрулює міста. Захищає від бандитів. Зменшує рівень корупції. Наші маленькі діти – це наше майбутнє, наші захисники, наші лікарі, вчені. Ми долучилися з метою для того, щоб ще раз звернути увагу, те, що поліція дбає за наше майбутнє. Виховати правосвідомих громадян – це виховати справжню націю. Не тільки правильне виховання, а й сама поведінка батьків впливає на формування особистості, вважає міський голова Збаража Роман Полікровський. Я закликаю дорослих захищати в першу чергу своїх дітей від самих себе і пропагувати здоровий спосіб життя, пропагувати християнські цінності, щоб діти любили свою країну, щоб діти поважали старших, щоб діти поважали своїх батьків, щоб діти любили Бога і жили згідно Божих і християнських принципів. Я переконаний, що тільки тоді ми зможемо мати здорову націю, ми зможемо мати чудову процвітаючу країну. Правоохоронці радо спілкувалися з дітьми, оцінювали їх малюнки та творчі конкурси. Зважаючи на те, що у школярів зовсім недавно розпочалися канікули, поліцейські нагадали їм про правила поведінки на дорозі, поблизу води та на дозвіллі.